Я хочу вас запитати про доволі болюче питання, як таке, як кнопкодавство. Зараз підвела вам підсумки. Ви ж вже звертались до мене з цим питанням, якщо я не помиляюсь. Особисто, так я ж вам вже відповідав. Це була не я. Ви спрашували, чому я не вишиванки, так, тоді? Так, так. А ви яке видання представляєте? Я питала, чому ви не вишиванці, тому що я... Хто-хто? Ні, ви видання яке представляєте? Рух Чесно хай займається тими, хто в Раду не ходить. Я вже радив неоднозначно вашому руху давав коментар. Ми зараз цим теж будемо займатися. Ні, так ви займаєтесь. От дивіться, нещодавно от подивитися сюжет на ТСН, буквально останнього тижня, якщо не помиляюсь, у неділю. Коли кажуть, що у нас десь 200 депутатів взагалі дуже рідко відвідують Раду. Ну от зараз приймали закон, заборона, от знаєте ці групи, Синій кіт, Тихий дом, там, от ці, коли діти кінчають життя самогубством, ми вносимо зміни в кримінальний кодекс, щоб усунути прогалини. Ну нема голосів в залі, ну що робити, ну хай не приймають, хай діти вмирають. Тобто Рух Чесно вже давно, вибачте, себе відпрацював, моя думка. І вам треба не в залі тут ходити, в кулуарах, депутатами, хто працює, а вилавлювати депутатів, які зараз, от подивіться, хто не на місці, і ловіть їх, вибачте, де вони зараз знаходяться, і питаєте, а чому ти, дорогий товариш, не в Верховній Раді, не на своєму робочому місці? Якщо всі б ходили до Верховної Ради, не було б ніякого кнопкодавства. Тобто це вимушений захід, на жаль. На жаль, це вимушений захід, і ви це прекрасно знаєте. Так само, як і ваш спонсор Різаненко чудово це знає, який дає гроші Руху Чесно. Ну, я знаю, в мене інша інформація, я теж можу, як кажуть, задати. Тому не треба ставити питання таким чином. От кнопкодавство. Давайте зараз припинимо кнопкодавство. Ніхто не ходить в Раду. Пусть Рада не працює декілька місяців. Чи як це робити? Як підвищити відвідуваність Ради? Дуже просто. Треба вносити зміни до Конституції, що за прогул треба звільняти. І все. Що тут? Як ви оцінюєте відвідуваність у вашій конкретно фракції? Утримуюсь від коментарів. Єдине можу сказати, що я фактично дуже рідко пропускаю, якщо є такі, ну там, наприклад, у лікаря був чи щось інше, але я ходжу на роботу, я працюю, так само, як і працюю на окрузі своєму. А коли, знаєте, дуже неприємно, як з дурної голови на здорову. Хто не ходить, це хорошо, а хто от кнопкодавить, це погані люди. Ну давайте навпаки дивитися. Ви ж Рух Чесно, так запитайте людей, навіщо вони отримували депутатський мандат, якщо вони не відвідують Верховну Раду. Вони не працюють як народні депутати. Значить, навіщо їм мандат потрібен? Дякую. Дякую.